Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І в нашій студії ми вітаємо Олександра Бригинця, народного депутата України, фракція «Блок Петра Порошенка». Доброго вечора, пане Олександре. Сьогодні вийшла заява Генеральної прокуратури України, а саме заява речника Генеральної прокуратури України Андрія Лисенка, який сказав, що останнім часом в деяких засобах масової інформації почали поширюватися чутки про можливі зміни найближчим часом в керівництві Генеральної прокуратури. Повідомляємо, що це не відповідає дійсності. За словами речника, всі представники відомства продовжують працювати у звичайному режимі. Досить така незвична заява, так, коли речник ГПУ коментує якісь повідомлення в засобах масової інформації. Однак ходять чутки, що теоретично між президентом України Петром Порошенком і очільником Генеральної прокуратури України Юрієм Луценком могла пробігти чорна кішка. Чи відповідає це дійсності, чи ні? Можливо, вам щось відомо? Ну, теоретично можна собі уявити будь-яку ситуацію. Більше того, я вам скажу, що якщо речник робить якусь заяву, це точно ніяк не може вплинути на реальний розклад речей. Але про таку інформацію, яка би говорила про якісь напружені стосунки між президентом і Луценком, я нічого не чув. Але виходячи з того, що постійно виникає інформація про те, що у президента з кимось напружені стосунки, і це ледве не катастрофа якась, і що тепер все пропало, ми чуємо достатньо регулярно, і я думаю, що це може бути так само одна з інформаційних технологій розказувати про те, у кого з ким у владі є конфлікт, для того, щоб продемонструвати якусь слабкість влади, чи що, я не знаю, з чим це пов'язано, але поки що ніякої об'єктивної інформації я не мав. А от учорашнє рішення Печерського суду, так, Печерський суд відпустив людину, вийшла на свободу людина, яку правоохоронна система підозрює у скоєнні тяжкого злочину, так, сприяння учасникам злочинної організації, санкція до 10 років позбавлення волі передбачає стаття, так? А на вашу думку, це не означає, що влада слабка? Я не сказав би, що у нас є судова влада, яка повинна демонструвати свою незалежність, можливо, бути незалежною, можливо, демонструвати. Очевидно, що і прокуратура хотіла би, і це було продемонстровано, щоб людина отримала домашній арешт, але цього не було. Чи сталося це тому, що, як пишуть багато хто, що прокуратура погано підготувалася? Не знаю, я не юрист, я цього допускаю будь-який варіант. Але те, що цей випадок з одного боку може бути доказом того, що влада не контролює суди і не дає їм вказівки, як це було при Януковичу і раніше так само, це очевидно. А те, що їх суди може контролювати хтось інший і впливати на них так само, це так само очевидно, тому що коли ми говоримо про наші суди, ніхто не скаже, що вони об'єктивні, що вони приймають абсолютно ідеальні рішення. Ні, у них є всі вади суспільства, і я не знаю, під тиском яких обставин суд прийняв саме таке рішення, можливо, під тиском вулиці, допускаю це, можливо, йдеться про прагматичне розуміння судді, що наш головний герой, якого мене назвали, він нікуди не дінеться. Тобто в даному випадку йдеться про те, для чого взагалі вибирається міра запобіжна. Для того, щоб бути гарантованим, що ця людина не вчинить ніяких злочинів, особливо тяжких за цей період. Друге, вона не втече від суда і слідства. Третє, вона не буде тиснути на свідків і так далі. Я думаю, що суд виходив з того, що Саакашвілі в даній ситуації просто невигідно куди-небудь втікати. І якщо Саакашвілі справді не буде ходити на допити і буде приховуватись від слідства, то це буде додатковою обставиною знов звернутися прокуратурі в суд. Я не кажу про апеляцію. Апеляція буде само собою. І тоді суддя вже буде змушена виправляти свою власну помилку, бо вона розраховувала на те, що Саакашвілі не буде ховатися від суда. Я думаю, що Саакашвілі від слідства ховатися не буде. Він побачив, що
де б він не ховався, в разі потреби його все одно можуть затримати і можуть його знайти, навіть якщо він буде на квартирі у високопосадового поліціянта знаходитись. Тому мені здається, що... Колишнього. Ну, да. І мені здається, що в даному разі ніякої катастрофи не відбулося. Якщо Саакашвілі буде діяти відповідно до закону, то це піде на користь і слідству, і країні, і самому Саакашвілі. Якщо він буде приховуватись від слідства, прогулювати чи пропускати допити, то це буде, ну, принаймні погано для самого Саакашвілі. Тому я думаю, що все-таки він не буде ухилятися від співпраці з слідством. На вашу думку, думку народного депутата Олександра Бригинця, суд прийняв незаангажоване рішення повністю? Розумієте, якби я, ну, тобто, нам треба розділити і розуміння. З одного боку, ми повинні пам'ятати, що не йдеться про вирок по справі. Йдеться тільки про ставлення судді до того, чи зможе Саакашвілі тиснути на свідків і ухилятися від виконання обов'язків, м'яко кажучи, значить, людини, проти якої відкрити кримінальну справу, підозрюваного. Але є ще інша людина, так? Северіон Донгадзе. Нібито довірена особа Міхаїла Саакашвілі, яка нібито брала гроші від довіреної особи Сергія Курченка, младоолігарха так званого, так, щоб фінансувати акції протесту у Києві. Северіона Донгадзе закривають на 60 діб в СІЗО. Ну, це зовсім різні речі. А стаття та сама? Ні, я скажу чого. Саакашвілі – людина, яка намагається бути політиком. Да, він не має права бути політиком, тому що він не має права займатися політичною діяльністю в Україні, але він нею займається, цією діяльністю, певно розраховуючи, що суд коли-небудь поновить його в громадянстві, чи відбудеться якась інша історія, і він зможе використати ну, якби, свій рейтинг для цієї політичної діяльності. А от що стосується його помічника, то в даному випадку ця людина не є політиком. Вона може в будь-який момент втікти, і ті напрацювання політичні, які є в нього, вони ніяк йому, ну, він може їх легко втратити. Тобто Саакашвілі не може нікуди втікти. Втікти в Росію Саакашвілі не може, тому що, як він сам говорить, і в що я так само пам'ятаю, він ворог Путіна, втікти в Європу він не може, тому що якщо він втече зараз в Європу, то від нього відвернуться всі люди, які його ще підтримують в Європі. Таким чином, логіка, деяка логіка, хоча я з нею не повною мірою згодний, але деяка логіка в рішенні судді є, що як мінімум може він і буде тиснути на суд, може він буде організовувати акції протесту, може він проти пікетування суду, а це є тиск на суд. Але те, що він напевно не втече з країни, є достатньо велика гарантія цього. Тому, коли ми говоримо про Саакашвілі особисто, це одна історія, а коли ми говоримо про безликого політика, який особисто взяв гроші, тому що говорити, ну, це треба довести сьогодні, що ті гроші, які взяв помічник Саакашвілі, він взяв гроші саме для того-то, того-то, того-то. І до цього має стосування Саакашвілі. Ви пам'ятаєте, коли Саакашвілі розбиралося з тим, як він перетинав кордон незаконно? Він що казав? Він казав, я нічого не знаю, я тут стояв, хотів як громадянин пройти через кордон, тут прийшли якісь люди, мене силою втягнули в Україну, і я абсолютно не винен. Так само може виявитися, коли буде доведено оригінальність і законність всіх прослуховувань, бо він буде говорити, а я нічого не знав, це якісь помічники тут гроші роздавали, а я білий, пухнастий, я тут тільки ходив і виступав, я навіть не здогадувався, що там у мене за спиною від мого імені нібито ведуть якісь переговори з якимось Курченком, а я говорив по телефону, я думав, що це Петрова, не Курченка. Тобто у Саакашвілі, ну,
він не сам взяв гроші, тому буде процес доведення трошки складніше. А коли ми говоримо про його праву руку, чи так звану праву руку, це людина, яка безпосередньо взяла гроші, безпосередньо є її голос з усіма обумовленнями і речами в телефоні, ну в телефонному записі, тому ситуація з ним значно складніша. Але він, розуміючи ту відповідальність, яка на ньому сьогодні лежить, тобто та небезпека 10 років, якщо не буде відкрито якихось нових інших обставин, вона над ним висить. Ці 10 років є вкрай реальними для цього помічника, і це означає, що є велика ймовірність того, що він піде на згоду на співпрацю з слідством, і його покази можуть бути вкрай важливими, в тому числі і для того, щоб розказати про інші зв'язки, які існували навколо цих акцій. Тому що багато хто говорить, я цього не можу не підтверджувати, не спростовувати, що ця частина фінансування, яка пов'язана з Курченком, це лише частина, про яку йдеться. Що Генеральний прокурор заявив, що це не всі записи, які вони виклали. Не всі записи, ми повинні розуміти, що це можуть бути не всі записи пов'язані з Курченком, а можуть бути не всі записи, бо є записи пов'язані ще з іншими людьми, які теоретично можуть бути втягнуті в ту історію. Тобто ми це будемо за цим стежити. І, до речі, мені дуже приємно, що Луценко, він заявив про те, що він готовий залучати до експертиз плівок так званих представників Скотланд-Ярда, тобто спеціалістів, до яких ставлення, в яких немає ніякого сумніву. А не запізно, на вашу думку? От вони ж могли це все зробити перед тим. І прийти вже з документами, представники Скотланд-Ярду, представники ФБР? Я думаю, що ні. Тому що експертиза займає не один день. І коли злочин вчинений вчора і докази є сьогодні, чекати 2 тижні чи місяць, поки будуть проведені експертизи, а в цей час буде створено багато нових злочинів, це так не може діяти спецслужба чи прокуратура, чи оце ж СБУ діяло, воно не могло допустити створення нових злочинів аналогічних. Для того, щоб їх припинити, треба було припинити цей процес, затримати відповідних людей, а були обнародовані плівки. У вас є сумніви? Давайте побачимо експертизу. В даному випадку оцей вчинок Луценка говорить про 2 речі. Перше, про те, що він готовий до відкритого слідства, і це позитивно. І друге, що швидше за все, це говорить про його впевненість в тому, що результати цієї експертизи будуть для нього позитивними. Інакше він би придумував би 1000 причин, аби цього не робити. Тому я вбачаю в цьому позитив, і те, що Саакашвілі не заарештований, і він може довести лояльність до українського законодавства або нелояльність, і це може бути додатковим аргументом або на його користь в суді, або проти цього. Мені здається, що це теж нормально, бо багато хто хоче вирішити всі проблеми одним махом. От сьогодні впіймали, заарештували, розстріляли, і все на цьому закінчилося. Так ми знаємо, в демократичних суспільствах є така слабина, це дуже довгі процеси уточнення, розбирання, аналіз будь-якої інформації, але в цьому і є сила демократичних країн, що такі результати, які потім оголошуються, вони є 100% об'єктивними, а не зробленими на догоду часу, вимогам, якимось політичним потребам. Тому, звичайно, мені б теж хотілося, щоб підсумки по всіх питаннях, які ведуться сьогодні слідчими, по різних інших злочинах, щоб ці висновки чи вироки суду були миттєвими, але, як показує досвід інших країн, які стали на шлях стабільної демократії і відкритості, такі складні і такі великі публічні процеси рідко бувають дуже швидкоплинними. От ви сказали, що в принципі це рішення суду було прийняте суддею, тому що судова гілка влади в нас є незалежною, так, за законом вона є незалежною, чи справді вона є незалежною, це вже інше запитання. І в мене тому постає інше запитання. Наприклад, ви як представник фракції «Блок Петра Порошенко», так? Тобто блоку Петра Порошенка, тобто пропрезидентської фракції, ви не бачите у ситуації з Саакашвілі, що президент не може з ним справитися, так? Наприклад, Служба безпеки України не може його затримати.
Він виривається з автобусу. Служба безпеки України. Служба безпеки України – це вертикаль президента. Пан Грицак, Василь Грицак – це людина президента. Генеральна прокуратура України, Юрій Луценко – це також фракція «Блок Петра Порошенко». Не може довести, не надати ніяких доказів. Тобто тут виглядає, що президент слабкий. Я зовсім не згоден з вами. По-перше, давайте почнемо спочатку. Як ви пропонуєте діяти, коли є Саакашвілі, який не може нікуди втікти, нікуди дітися, його затримують СБУшники, і він втікає. Що має робити СБУ? Та як він втікає? Ви бачили взагалі фотографії, де він з наручниками? Тобто він був в наручниках, наручники відкриті. І Служба безпеки України не може його затримати. Що це за Служба безпеки України? Ні, зачекайте. Для чого тоді у вас це шоу було на даху із затриманням? Ви бачили, скільки там людей було? Бачив. Скажіть, що повинно було діяти? Треба було стріляти, щоб розігнати людей? Ні, зачекайте. Тобто Служба безпеки України, вона керується бажаннями людей і натовпу, який знаходився тоді біля автомобіля. Ні, я думаю, що... Якщо такими правилами керується Служба безпеки України. Зачекайте. Якщо є затриманий, так, і його намагаються відбити кількасот людей, як повинні діяти співробітники поліції? В межах закону. Тобто розстрілювати людей. Це законно. Відкрити вогонь на враження в тому випадку і так далі. А чому вони мали розстрілювати людей? Їхнє завдання було, тобто вони почали... Ще раз кажу, якщо на співробітника правоохоронних органів здійснюється напад, він має право застосувати зброю. Це абсолютно законне рішення. Чому співробітники СБУ не застосували зброю, виходячи з тих норм, які в них були? Я думаю, вони не застосували зброю, тому що вони розуміли, що поранити чи вбити людину вони можуть, але Саакашвілі... Ми не говоримо тут про застосування зброї. А яким чином можна, якщо є мікроавтобус... Тобто ви знаєте, що Служба безпеки України в тому випадку виявилася безпорадною? Ні, якби це йшлось про людину, яка може... якщо це був би терорист, який зі зброєю в руках був, його би просто знищили. Якби це були інші терористи, які хочуть звільнити терориста зі зброєю в руках, їх би так само знищили. А в даному випадку... А якщо б цього терориста захищали також 1000 людей, також би його випустили, тому що... Зачекайте. Просто мені трохи логіка не зрозуміла, пане Олександр. Логіка абсолютно зрозуміла. Якщо є людина, яку треба затримати, то і в даному випадку такої можливості немає, то ця людина може бути затримана через кілька днів чи через кілька годин, аби не створювати небезпеку для інших людей. Це абсолютно зрозуміло, коли поліцейські гоняться, переслідують якийсь автомобіль, вони в місті цього, як правило, не роблять. Чому? Тому що, є злочинець, цього злочинця треба знешкодити, але якщо ти знешкоджуєш одного злочинця, а цим завдаєш шкоду десяткам інших людей, це неправильно. У нас поліція ганяється. Випадок. Ви чудово знаєте випадок, де застрелили пасажира, так? Правильно. Історія дворічної давності. Тобто правоохоронці діють від ситуації до ситуації, як їм краще. Але цей вчинок був засуджений. Ви це прекрасно знаєте. І всі публічно говорили про те, що в таких випадках... Засуджений? Засуджений громадськістю, публічно. Було сказано, що були мітинги на підтримку Нацполіції, пане Олександре. Я чудово пам'ятаю цю ситуацію. Цей вчинок не був засуджений ніким. Я абсолютно впевнений, що в тих випадках, коли людина не може завдати шкоди іншій людині в момент її затримання, і вона намагається втікти, і коли її ловлять, в цей момент можуть постраждати інші люди, ми не повинні діяти так, як діяла грузинська поліція чи російська поліція, коли вони вбивають інших людей. Я абсолютно переконаний, що і досвід це показав, що це так і правильно було зроблено. Людина порушила закон, вона втекла, після цього її знайшли, її впіймали і передали до правосуддя. Чому суд не виніс такий вирок? Коли суд не виносить правосудне рішення, виносить з приводу вас, чи когось іншої людини, чи третьої людини, ми кажемо, який поганий суд, він такий поганий, продажний, а ми правильно все зробили. А коли прокурор пішов в суд, і так само було винесено рішення, яке багато хто вважає неправосудним, ми всі говоримо, який поганий прокурор. Так давайте бути послідовними. Чи у нас чесні, об'єктивні суди,
чи у нас погані прокурори. В даному випадку я не знаю. Давайте подивимося, почекаємо, як будуть розвиватися події. Якщо справді Саакашвілі не буде нікуди втікати, якщо вирок по справі, який буде виносити це саме суддя, буде справедливим, і суспільство це визнає так само, і воно буде відповідати закону, значить, можливо, і цього разу вона прийняла правильне рішення. Я цього не знаю, я ж не суддя, і не прокурор, і не адвокат. Мені сьогодні видається, що це рішення неправильне. Багато кому видається, що воно неправильне. Але ми можемо дивитися на цю історію тільки в перспективі, як це буде розвиватися. Якщо Саакашвілі втече, всі претензії будуть до судді. Скажуть судді, вибачте, така ситуація сталася. Якщо не доведи Господі, щось станеться з Саакашвілі, а це може бути, тому що це в цьому зацікавлено багато спецслужб, передусім російська і так далі, яка може для дискредитації влади що-небудь зробити з Саакашвілі. Тоді буде винен суд. Прокуратура винесла всі пояснення, але якщо нічого цього не станеться, якщо Саакашвілі буде ходити на слідство, до слідчого, якщо суд буде переданий справа буде передана вже до розгляду в суді, якщо будуть проведені всі експертизи і ніяких ексцесів інших навколо Саакашвілі не буде відбуватися, то я допускаю, що можна буде говорити про те, що рішення цієї судді було і правильним. Але є проміжні варіанти, умовно кажучи, Саакашвілі не приходить в понеділок на допит, не приходить ще раз, прокуратура за новими обставинами звертається до цієї самої судді, і суддя вже, почуваючись людиною, яку обдурили, ну фактично так і є, можна сказати, що суддя довірилась Саакашвілі, а судді, вони ж так само люди, і для мене самого було дуже важко змінити ставлення до Саакашвілі. Я сприймав Саакашвілі як героя, який зробив революцію в Грузії, який змінив ситуацію на краще, але перший дзвоник до мене прозвучав, коли Саакашвілі відмовився від громадянства грузинського. І я собі подумав, ну який це український патріот, герой, який намагається реформувати Україну, виїжджає в іншу країну, відмовляючись від громадянства України. Чи поважав би я такого українця? Ні. То чого я маю поважати грузина, який так зробив? Потім я поїхав в Грузію і почав спілкуватися з людьми. Багато хто говорив хорошого про Саакашвілі, але всі розказували і про так звані перегини, як вони це кажуть, коли били людей, вбивали, розстрілювали. Тобто, вони багато хто симпатиків Саакашвілі, вони говорили, що Саакашвілі діяв як Шарапов. Тобто він діяв по тому, що він вважав справедливим, про тому, яка є доцільність, але при цьому він не дотримувався законів. І третій фактор, коли він, останній випадок, коли він гуляв по даху і погрожував самогубством. Я як християнин, я не сприймаю людей, які погрожують самогубством. Я не думаю, що існує хоч одна віруюча людина, хоч однієї віри, яка би сказала, що треба поважати людину, яка погрожує своїм власним самогубством. Ні, якщо людина в ім'я якихось ідеалів хоче загинути, ну це її особиста справа. Але коли вона просто ходить і погрожує, спекулюючи своєю небезпекою для себе, це в мене теж не викликає поваги. І потім людина, яка втікає від слідства, ну яка може бути, тобто якщо ти втікаєш від слідства, давайте згадаємо аналогічні приклади. У нас була Юлія Тимошенко, у нас був Луценко. Тоді в країні була реальна диктатура. Тоді реально суди виносили ті вироки, які будуть написані на Банковій. І ні Луценко, ні Тимошенко не втікали від судів. Чому? Тому що вони розуміли, що вони повинні пройти цей шлях. До речі, давайте візьмемо Крим. Багатьом татарам відомо загрожують судові переслідування, але це не привід їм втікати з Криму. Вони знають, що їх завтра заарештують, вони знають, що їх затримують за незаконними вимогами, вони знають, що їм може бути винесений вирок, але вони розуміють, що тільки їхня пожертва може бути, ну, якби натхненням для інших людей, які борються з режимом. Якщо справді Саакашвілі не робить політичну кар'єру,
А він так любить Україну більше, ніж Грузію. Він прийшов сюди для того, щоб, значить, своїм досвідом, прикладом показати, як треба змінити Україну, то він точно не повинен ховатися від слідства. Він повинен іти в слідство і доводити свою правоту, чого він не робить. Тому у мене особисто до таких людей зневага. І тому я зразу кажу, я не можу бути об'єктивним стосовно Саакашвілі, тому що я відчуваю до нього глибоку зневагу, як до людини, про те, що я розказав. Те, що я почув від грузинів, те, що я бачив сам у ньому. Але для мене переступити оцей поріг попереднього ставлення до нього як суперпозитивної людини, до тієї людини, яка зробила все те, що зробив він потім, дуже важко. Я допускаю, що сама суддя, яка брала участь в цьому процесі і вела його, вона так само, для неї цей поріг переступити, як стосовно президента країни, про яку стільки багато хорошого, про діяльність якого було стільки хорошого по наших телеканалах розказано, можливо, вона і не змогла це переступити. Але якщо Саакашвілі нанесе їй публічний ляпас, а публічний ляпас – це коли він відмовиться виконувати вимоги слідства через те, що він не є на підписці, чи він не є, значить, під домашнім арештом і так далі, то, звичайно, ставлення його і до судді, оце емоційне ставлення, воно теж зміниться, вона може поміняти Олександре, точку зору. ми продовжуємо вашу розмову вже за кілька хвилин. З нами на зв'язку є Віктор Чумак, народний депутат України, позафракційний. Доброго вечора, пане Вікторе. Чути нас? Пане Вікторе. Да, доброго вечора, я вас чую. Да, добрий вечір. Пане Вікторе, хотілося б почути також вашу думку щодо вчорашнього рішення судді Печерського суду Лариси Цокол. Тобто Саакашвілі просто відпустили. Генеральна прокуратура України просила домашній арешт. Домашній арешт вона просила щодо статті досить серйозної, яка передбачає санкцію 10 років. Так, однак просить домашній арешт. Взагалі, як ви сприймаєте, як народний депутат, цю ситуацію, яка сталася вчора? Ви знаєте, я коли побачив ці плівки у Верховній Раді, вони мені здавалися достатньо сумнівними. Ну, реально сумнівними. І ви бачите, і всі там, хто сидів зі мною, народні депутати, навіть представники більшості ховали очі, казали, ну, от бачиш, що є, а там які сумнівні чи ні, то така. А зараз вже вон на одному із інтернет-сайтів викладена там певна, я не знаю, наскільки можна її вважати, але все ж таки більш-менш кваліфікована, скажімо, експертиза фонограм, і говориться про те, що ці плівки були змонтовані. Чому вони змонтовані? Як вони, вірніше, ці розмови були змонтовані? Як вони змонтовані? Це вже дасть відповідь експертиза і таке інше, і таке інше, і таке інше. Але тепер що з дій судді? Якщо у мене пересічного громадянина, який от там все це подивився, да, в принципі, викладили це сумнів, то у судді прив'язка Саакашвілі до справи, яка була в Краматорському суді щодо вилучення грошей, так званих грошей Януковича, по справі Кашкіна, який там, Бог знає, коли було. Це взагалі, як на мене, не лізе в жодні ворота. Жодні ворота не лізе. І тому суддя, в принципі, прийняла єдине правильне рішення, яке вона могла тоді прийняти. Вона сказала, що у слідства немає достатніх доказів для того, щоб взагалі говорити про якийсь злочин. Хочете, збирайте. У вас є апеляція, у вас є то інше, у вас є, в принципі, всі правові механізми для того, щоб довести, що ви праві слідство. Але на сьогоднішній день вона просто-напросто сказала, що я не бачу цих доказів. І суддя поступила абсолютно в правосудний спосіб. Нормальний суддя поступає тільки так. Вона не хоче повторювати не судьбу там Родіона Киреєва, не інших суддів, які там судили майданівців і таке інше. Вона просто-напросто діє так, як бачить. А суддя керується законом і керується своєю власною там совістю. Все, що я можу тут більше коментувати. Тепер, що там говорили, буде ходити чи не буде ходити, кудись Саакашвілі. Немає йому зараз сенсу не кудись не ходити. Йому навпаки краще туди ходити і довести свою невинність. От це більше за все. Але, розумієте, я так думаю, що тут, в принципі, Петро Олексійович повинен зрозуміти, що його постійно підставляють. Пана президента постійно підставляє. І підставляє його кум, який, в принципі, хоче показати, що він не тільки є геніальним генеральним прокурором, але ще й членом політичної команди. І оце те, що ми бачимо, що генеральний прокурор абсолютно не уявляє собі поведінку особи, яка займає посаду генерального прокурора, і з таким виступає з політичними заявами на
в сцені Верховної Ради, оце говорить про те, що це абсолютно політично заангажована і політично мотивована дія. Оце погано. Оце дуже погано. І на місці президента і цього Луценка, і, в принципі, голову Служби безпеки треба відправляти у відставку за таку погану роботу. Пане Вікторе, у мене ще таке питання. От ми розмовляємо тут у студії з Олександром Бригинцем, представником блоку Петра Порошенка, і я його запитував, коли Служба безпеки України затримала Міхеїла Саакашвілі, чому його відпустили, і пан Олександр мені сказав, а що треба було робити? Стріляти по людях, але тут така ситуація досить дивна. Тобто правоохоронну систему мотивують ставати кращою, так, різноманітні активісти, навіть та сама вулиця. Тобто ми тут маємо ситуацію, коли справедливість не тотожна закону. Чи не здається вам, що деколи вулична справедливість загрожує більшовизмом, так? Я не думаю, що вона загрожує більшовизмом. Розумієте, ми пережили, в принципі, Майдан, і саме через вуличну справедливість ми трохи виховали свої правоохоронні органи. Вони перестали використовувати, але вони перестали відчувати себе каральними органами на службі держави. Тому що правоохоронні органи – це не каральні органи на службі держави, а це органи, які захищають права і свободи громадян, в першу чергу. І по великому рахунку вони для цього і призначені. Тому я тут погоджуюся з паном Бригинцем. Там не можна було не стріляти, не застосовувати інші види зброї, коли так, в принципі, величезна купа людей достатньо себе вела. Але чому так вела себе та достатньо велика купа людей? Ти розумієте, що, в принципі, підставою для всього цього, для всіх цих дій, для того, що там було на Костюльній, потім для маршу, який відбувався там неділю, підстава було відчуття несправедливості. Відчуття знову несправедливості. І два Майдана були за це відчуття несправедливості. І знову це відчуття несправедливості, воно збільшується. І я думаю, що влада повинна до цього дійти, що вона повинна відчувати, що не можна допускати такого критичного нарощення цієї маси відчуття несправедливості. Дякуємо Віктору Чумаку, народному депутату України, позафракційному. І продовжуємо розмову з Олександром Бригинцем, також народним депутатом України, фракція «Блок Петра Порошенка». Я хочу змінити тему, тому що в нас залишається трохи менше... Варто було, певно, додати. Я сказав про себе, що я не можу бути об'єктивним, тому що я глибоко не поважаю Саакашвілі. Треба так само сказати, що і Віктор Чумак не може бути об'єктивним, тому що він є членом команди Саакашвілі. Тому це тільки до того, що швидше за все наші шановні глядачі повинні чути різні позиції, робити висновки саме, виходячи з того, яке стосування до того чи іншого, те чи інше стосування політик має до самого Саакашвілі. Давайте повернемося до так званого закону про НАБУ. Так? Минулого тижня сталася досить така цікава ситуація. Я говорю про закон Герасимова-Бурбака, так, який був узгоджений між блоком Петра Порошенка і також Народним фронтом. Тобто ввечері законопроект ще планували вносити на розгляд, тобто, що очільника НАБУ, в даному випадку Артема Ситника, цей законопроект пропонував знімати без аудиту і аудитора, тобто рішенням парламенту. Ввечері він ще мав розглядатися в четвер, однак в четвер над ранок його взагалі зняли з розгляду. Ви готові були голосувати за цей законопроект? Перше, цей законопроект не розглядався на фракції, і швидше за все... Ви про нього знали? Ні, я про нього не знав, але, по-перше, він не розглядався на фракції, по-друге, такі закони не приймаються ніколи в першому читанні, зразу в другому читанні без правок, це серйозні закони, тому я допускаю, що такий закон міг бути внесений, розглядатися, отримати якусь оцінку, доопрацьовуватись, бо існує проблема. Існує проблема в тому, що ми створили орган якийсь, хороший чи поганий, але проконтролювати діяльність цього органу ніхто не може. Ну, не існує жодної живої істоти в Україні, яка могла би вимагати звіт і подивитися, що відбувається. Ми побачили, що існують якісь таємні агенти, якісь конспіративні квартири, і ще багато різних речей. Ми побачили, що існують порушення закону з боку НАБУ, прослуховування і так далі, і так далі. Можна сказати, що заяви про ці вчинки НАБУ були несправедливими? Можна.
Але як я, як народний депутат, можу переконатися, в чому справедливі ці зауваження чи ні? Я не можу змусити НАБУ прозвітувати про це. Ну не можу. А от часто, наприклад, не узгоджують з фракцією серйозні законопроекти, які мають бути винесені в парламенті? Я вам поясню, що законопроекти, які вносяться депутатами, вони ніколи не узгоджуються з фракцією. Ніколи. Не існує такої практики. Навіть такого рівня законопроекту? Ніякі законопроекти ніколи не узгоджуються. А як ви тоді голосуєте? Я пояснюю. Значить, коли якийсь законопроект вноситься в базу документів, після цього відбувається внесення його в порядок денний, а порядок денний – це порядок денний сесії, це не порядок денний сьогоднішнього дня. Він вноситься в порядок денний сесії, потім приймається питання про те, коли він буде розглядатися, потім засідає комітет, який повинен розглянути цей законопроект, він вносить свій вердикт, і потім цей законопроект разом з вердиктом виноситься в сесійну залу. Оскільки згаданий законопроект був лише внесений, і швидше за все йшлося про те, що цей законопроект повинен бути проголосовано, його внесення в порядок денний, то це між внесенням закону і внесенням його в порядок денний сесії і голосуванням за нього може пройти скільки завгодно часу або взагалі не пройти ніякого. Чому я стільки уваги приділяю цьому законопроекту? У цей день, в четвер, сталася ще одна дуже важлива подія. Проголосували за зняття з голови, з очільника антикорупційного комітету Єгора Соболєва. Так? І подейкують, ходять чутки, що за цей законопроект так званий вбивства НАБУ, як його ще окреслили, так ніхто і не збирався голосувати. Просто потрібно було підняти ставку, щоб, наприклад, наші західні партнери не звернули дуже на увагу зняття Соболєва. Чи правда це? Ви ж голосували за зняття Єгора Соболєва, правильно? У вас так правильно? багато конспірології у всьому. Насправді ситуація дуже проста. У нас країна така. Да, у нас насправді ситуація дуже проста. Для мене особисто Соболєв дискредитував себе після того, як він побив учасника АТО біля стін Майдана. Всі бачили це відео, і після цього Єгор Соболєв, з яким я дуже багато акцій спільних протесту провів, коли ми захищали культурну спадщину Києва і так далі, людина, яка б'є учасника АТО, просто будь-яку іншу людину, це такий парасюкізм. І людина, коли є парасюк, умовно кажучи, який б'є всіх наліво і направо, ну він не претендує на морального авторитета. Пане Олександре, закиди щодо Соболєва були щодо його роботи в антикорупційному комітеті, не щодо поведінки, Зачекайте. Ви говорите своє, я кажу, що я. Ви ж мою точку зору запитали, Я хочу, але ви переводите її на поведінку. Ми говоримо про незадовільну роботу. Зачекайте. В чому була незадовільна робота? робота? Ще раз розкажу, що перше, це моє особисте ставлення, воно проходило, чи я розказую свою позицію через призму цього. По-друге, ми почули про те, що Соболєв має стосування до корупційних грошей, які були передані Саакашвілі. Що це означає? Це означає, згадайте, що після цього сказали деякі соратники Саакашвілі. Вони сказали, шановний Саакашвілі, прозвітуйте про всі гроші. Світлана Заліщук, припустимо, сказала, прозвітуйте про всі гроші, які ви отримали, як ви отримали, куди, як вони були потрачені. Тоді я, як ваша вчорашня соратниця, скажу, що я знов з вами. В даному випадку від Соболєва я такого особисто не почув. Для мене це означає, що є конфлікт інтересів. З одного боку, Соболєв може бути замішаний в корупційних грошах, а з іншого боку, він навіть на словах не відмежувався від можливої її причетності до цих грошей, і він навіть не зробив формальну заяву. Тому я, як людина, яка не входжу до цього комітету, і я не знаю, як працює комітет, але маючи своє особисте ставлення до Соболєва, я послухав аргументи колег, які зібралися на комітет і проголосували за його відставку, і їх точка зору, яку вони висловили з приводу його роботи як голови комітету, наклалася на моє особисте ставлення до нього як діяча. Це по-перше. По-друге, ви ж пам'ятаєте, які курйози вийшли під час виступу Соболєва? Коли він собі приписав законопроекти, до яких він не мав причетності. Тобто він сказав, що його комітет зробив велику справу, виніс на голосування певні законопроекти. А потім він сказав, вибач, вони ще в попередньому скликанні були проголосовані. Тобто, це взагалі якийсь дивовижний момент. Тому я не знаю, у кого з ким, які були домовленості, це питання можна фантазувати скільки завгодно. Але я вам розказав про свою позицію. І коли
я став свідком цього побиття, я звертався до багатьох своїх колег у усній формі, питав, сказав, скільки ми це можемо терпіти. Він буде і далі працювати, і виходити значить, на екран і розказувати, як він бореться з корупцією, при цьому бити людей руками, ногами. Тобто я готовий був вже тоді проголосувати за його відставку. Причому незалежно від того, який комітет він очолює. Дякуємо Олександру Бригинцю, народному депутату України, фракція «Блок Петро Порошенко». Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже за півгодини після новин.